Реконструкція одного з найбільших шкільних спортзалів Закарпаття вже на фінішній прямій. Завдяки президентській програмі Володимира Зеленського «Велике будівництво» у школі гірської Міжгірщини буде сучасний спортивний осередок європейського рівня. У Міжгірській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 утеплили фасад та завершують внутрішні роботи і монтаж комунікацій. Там демонтували частину існуючих конструкцій, надбудували другий поверх та розширили зал для спортивних змагань із влаштуванням глядацьких трибун. На реалізацію цього амбітного проекту з ДФРР виділили 7 мільйонів гривень. Ще 5,6 мільйонів спрямували з місцевого бюджету.